Яка музична група найбільш успішна за усі часи? Напевно, та, яка найбільше заробила на продажах дисків, альбомів та під час гастролей. Група Queen продала офіційно 300 мільйонів дисків, платівок чи альбомів. Гурти Rolling Stones і U2 на гастролях зібрали більше 2 мільярдів доларів, за даними Billboard. Найлегший спосіб оцінити успіх – кількість рекордів у книзі рекордів Гіннеса. У Taylor Swift їх аж 69, але нас цікавить Music Band. І все просто – це Beatles. Найбільш продавана група усіх часів – 600 мільйонів копій. 20 пісень, які очолювали чарт Білборда. Єдина група, яка очолювала перші 5 позицій чарту Білборда протягом одного року. Yesterday – пісня, на яку написано і виконано найбільше каверів в історії. В СССР Beatles були заборонені. Люди лише знали, що якісь четверо патлатих кричать на сцені. В ті часи гуляв такий анекдот. «Не понимаю, чи вовсе помішались на этих Beatles? Що в них такого? Ні голоса, ні мелодії, в ноти не попадають, шепелявят, картавлят. Абрам, виходили на концерт Beatles? Я не был, Ізя в Лондоні ходил. Он мне по телефону напел».